29 березня в Національному університеті Острозька академія офіційно відкрили науково-дослідну лабораторію дослідження гібридних загроз національній безпеці. Проект націлений навчити студентів спеціальності «Національна безпека» активно адаптуватися до нових складних гібридних викликів та поширювати свої знання серед українського суспільства. Відкриття лабораторії відбулося за участі ректора Острозької академії, героя України Ігоря Пасічника. Якраз ця науково-дослідна лабораторія, вона дасть можливість якраз підготувати людей, інтелектуально підготувати людей до справжньої протидії гібридним загрозам, але не тільки в Національному університеті Острозька академія, але й в всьому регіоні. І ми радіємо від того, що і не тільки наші студенти, але й студенти інших вузів і представники різноманітних регіонів. Ми зараз, так би мовити, відпрацьовуємо програму роботи цієї лабораторії, але вони будуть брати активну участь саме підготовці протидії гібридним загрозам завдяки ось науково-дослідній лабораторії, яка сьогодні відкривається в Національному університеті Острозької академії. Оснащення лабораторії та її відкриття відбулося в межах проєкту Європейського Союзу «Erasmus+» «Академічна протидія гібридним загрозам ВАРН». На реалізацію потреб було виділено понад 700 тисяч євро. Ця лабораторія, яка сьогодні відкрита, і те матеріально-технічне забезпечення, і програмне забезпечення, яке ми отримали в межах цього проєкту, воно надалі використовуватиметься для викладання дисциплін суспільно-політичних, курсів, які пов'язані з проблематикою національної безпеки, протидії гібридним загрозам тощо. Воно фактично є унікальним для України. Ми дуже дякуємо нашим грантодавцям і дуже дякуємо НЕО за те, що вони сприяли взагалі логістиці цього всього проєкту. Студенти Острозької академії спеціальності «Національна безпека» розповіли про свої захоплення від отримання можливостей нових знань та практик протидії гібридним загрозам в межах лабораторії. Ця лабораторія допоможе студентам спеціальності «Національна безпека» покращити свої знання та навички по гібридній війні, більш розібратися з загрозами і протидіями. Ця лабораторія оснащена новим програмним та технічним забезпеченням, яке допоможе нам в навчанні. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.